puszka halat. I zapozuj ładnie. Куда пішов? Скажи. Не палить? Нет. Пані, побачи, як цей хлопак буде з'їздити. То допіро буде смішно. Пані, уважа, бо він буде збігав. Ну, тебе розум, він маленький. Як ти потім зліз? Тебе є розум чи немає? Ти хочеш носом заїхати. Ти подивишся, зліз не є. Так само. Злізає тут там. Пані, все йде, бо він буде збігав. Ти тобі розум. Я й взяла від пані, но... Почекай, пані, все йде, а не збігав. Пані, за ухо! На дух! Пендалам, Екстремальне відео. Ціле відео, екстремальне. Приключение на жопу, да, наверное, называется. Крисіна, хлопці 15 років, а скільки тобі років? Любиш ці чоботи, будеш боса ходити. Ну як вам? Це відчуття. Можна прокоментувати вашу поведінку екстремальну. Я відео потім надішлю це. Це панда.